За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 20 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив, що третю ніч поспіль РФ атакують ракетами різного базування Одеську та Миколаївську області. На Харківщині ворог завдав авіаудару в районі Кислівки. Начальник обласної військової адміністрації Олексій Нігубов поінформував, що внаслідок обстрілу Вовчанська вранці 20 липня загинув 40-річний цивільний чоловік. У Харківській обласній прокуратурі розказали ще про дві жертви окупантів. Внаслідок обстрілу Куп'янська загинула 50-річна жінка. Також внаслідок масованого удару армії РФ по селищу міського типу Казача Лопань загинув 61-річний місцевий мешканець. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що для навчання дітей планують використати переходи метрополітена, де встановлять перегородки. 20 липня в Україні та світі – День шахів.